определить мотив, поскольку достоверно мы не знаем, кто организатор. Традиционно уже представители Исламского государства или какой-то из сайтов, который себя относит к террористам, берет на себя ответственность по поводу этих атак. Но реально только... Ну, ИДИЛ уже взяло ответственность, так на СЭБа. Я не знаю, кто взял на себя ответственность. Я не исхожу из того, что это уже подтвержденная информация. Когда будут правоохранительные органы точно восстановят, тогда и будем говорить. На сегодняшний день все террористические акты в мире, они почему-то такие ведут якобы к ИДИЛ. Это не всегда так. Теперь, что касается мотива. Сложно, как я уже сказал, его определить. Здесь важно и акцентировать внимание на последствиях. А последствия будут двух видов. Последствия первое – усиление мер безопасности в Британии и всем Европейском Союзе. И второе – скорее всего, политики в Британии начнут использовать тему борьбы с терроризмом, усиление мер безопасности тех же самых и так далее для своих политических целей. Ну і загалом, як можете прокоментувати те, що останнім часом такі найбільш спокійні європейські країни зараз під прицілом терористів? Що це таке? От яку мету переслідують терористи? В принципі, любая страна Європейського Союзу, Європи може стати об'єктом террористических атак. За последнее время почему-то эти теракты осуществляются в Британии, во Франции и некоторых других странах. На мой взгляд, несмотря на достаточно высокий уровень работы правоохранительных органов там, нету системы предупреждения с подобными атаками. Она работает достаточно эффективно в рамках всего Европейского Союза. И, по сути, эта система предупреждения террористических атак не была никогда создана из-за юридических и политических аспектов. Поэтому сейчас, я думаю, новая волна, новая дискуссия возникнет в связи с необходимостью вот разработки именно этой системы. Не можемо вас не розпитати так і от знову ж таки про ініціативу запровадити візовий режим із Російською Федерацією. Так, і ще 12 квітня із такою ініціативою виступив лідер Народного фронту Максим Бурбак. Як ви вважаєте, що за цим усім стоїть? До речі, є вже реакція і російської сторони. Дмитро Пісков каже, що від цього рішення саме Україна постраждає. Я неоднократно уже говорил в интервью телеканалу вашему о том, что введение визового режима с Российской Федерацией, несмотря на то, как к этому относятся эксперты или граждане Украины, является неизбежным, поскольку уже давно, на протяжении 2 или 3 лет, руководство Украины и ряд политиков известных в Украине готовят общество к тому, что нужно будет этот визовый режим вводить. Несмотря на последствия, как к этому это будет относиться. Указ президента был подписан о блокировке сайтов, в том числе ВКонтакте и Фейсбуке. Никто не задумывался о последствиях. Сейчас такая же ситуация будет и с визовым режимом. Рано или поздно его ведут, и последствия никого интересовать не будут. Дуже дякуємо, пане Андрію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Політолог-міжнародник Андрій Бузаров. Обговорювали з ним останні події так у Манчестері. В нашій студії гості. Так, Ярослав Макітра, політичний експерт. І вітаємо Віктора Прошкіна, політичного експерта також. Панове, ну давайте розпочнемо так із британської так інформації, от яка щойно з'явилася. І взагалі з загрози світового тероризму. І те, що під приціл потрапили зараз ось такі найспокійніші країни Європи. Що це таке? І, власне, от на міжнародному рівні, до яких наслідків може призвести найближчим часом, як бачите це? Ну, так, пане Віктор. З одного боку, ми бачимо, що Європа потребує робочу силу і імміграцію. Так, наприклад, Велика Британія потребує щорічно десь 200 тисяч мігрантів. Звичайно, що в переважній більшості вони якраз з тих країн, які сповідують іслам. Світоглядно ці люди не сприймають європейські цінності і не інтегруються в суспільство. Тому ці теракти вони і будуть надалі продовжуватися. Які наслідки від цього? Ну, звичайно, що буде посилюватися і дезінтеграційний процес і в Європі, і ми вже це бачимо як Brexit. От, і будемо бачити певні санкції, посилення боротьби з тероризмом, безпосередньо з тими, хто вже визнаний. Прошу вас, пане Ярославе. Ну, складно тут дати якусь
унікальну чи оригінальну оцінку, зрозуміло, що це є проблемою вже давньою, проблемою такою наболілою і навряд чи найближчі роки. Справді погоджуюся з попереднім експертом. Телефон, ну, немає протидії, важко передбачити такого роду заходи, такого роду теракти, особливо коли тим більше, що він стає все більш універсальним з кожним разом. Ви пам'ятаєте, ось цей теракт, коли зараз задіюють вантажівки, так, які врізаються у НАТО, це попередити і передбачити, ну, ще більш складно, ніж знайти вибухівку. Головний фактор, який важко передбачити, запобігти, чому це мова йде про смертників, тому що можна передбачити там якісь різного роду технічні речі і так далі, але передбачити, тобто людину, ну, запобігти тому, щоб людина вчинила фактично такий акт самогубства, при тому забрала з собою стільки життів, ну, дуже складно, і цьому протидіяти, ну, практично неможливо. Тут просто фактично, ну, ведеться боротьба там з міжнародним тероризмом, як прийнято вважати, так, на світовому якомусь рівні, але, я думаю, це питання багатьох років, і навряд чи ми зможемо дати зараз на нього відповідь і однозначно оцінити. Ну, об'єднання, так, світове об'єднання навколо боротьби зі світовим тероризмом, воно взагалі можливе, так? Чи у нас кожні такі блоки об'єднання, вони вкладають в слово тероризм щось своє, а для когось там, наприклад, тероризм і терористична взагалі організація, вона є союзником, і воно там нічого не бачить. Ми сьогодні бачимо, що спільнота світова намагається об'єднатися, але самі інтереси країн, які намагаються боротися з тероризмом, вони дуже сильно різняться. Так, якщо взяти, наприклад, Росію, яка теж намагається об'єднатися з світовою спільнотою у боротьбі тероризму, але бачимо їх дії в Сирії, в Україні, тому можна під красивими гаслами, під красивими гарними ідеями проводити свою дуже таку брутальну політику. Тому не може бути якогось такого щирого об'єднання. Ще одне питання, так, яке ми сьогодні продовжуємо впродовж дня обговорювати з самого ранку, голосування Верховної Ради щодо мовних квот. Народні депутати підтримали запровадження 75% квот україномовного контенту на телебаченні. За це рішення проголосували 269 народних депутатів. Законопроект збільшить частку української мови в телеефірі. Вимогою документа є саме 75% державної мови в ефірі загальнонаціональних каналів і 60% для регіональних мовників. Три чверті новин на телебаченні теж повинні бути українською. Послухаємо аргументи Вікторії Сюмар, одного із авторів законопроекту, вже після голосування. Закон через 4 місяці вступає в силу. І фільми, і серіали неукраїнського виробництва мають бути вже озвучені без річного цього перехідного періоду. Тобто через 4 місяці. Я думаю, що за ці 4 місяці у вас буде дуже багато роботи з дубляжем, насправді, всіх тих фільмів, які були російською озвучені. Відпустки в нас не буде, я так розумію. Так. Готуйтеся до цього. Так, ну сьогодні в наших глядачів також ми питаємо, так, наскільки принципово інформацію з телебачення отримувати саме українською мовою. Наскільки принципово для вас, якою мовою доносить інформацію на телебаченні? Принципово чи байдуже, головне, щоб правду говорили? Ну, ось бачите, яка у нас картина. 65% говорять про те, що байдуже, головне, щоб говорили правду, 35% кажуть, що для них це принципове питання. Ось ми тут, пане Вікторе, обговорюємо, і минулої години обговорювали, наскільки взагалі ось це мовне питання наразі є актуальним. Самі народні депутати, які голосували за і підтримували ось такі квоти, вони говорять про те, що так, ідея гарна, ми не можемо її не підтримати, але вони погоджуються із тим, що це зараз не першочергове питання, за яке потрібно голосувати. А коли питаєш, ну, то що ви робили 2 роки тому, коли це було актуально, так, їм можна було б. Вони, ну, якось, ну, чіткої відповіді особисто я зрозумілою не почула. Чому цей процес ось так довго розтягувався по комітетам і нарешті в 2017 році його проголосували? Ну, дивіться, ми зараз бачимо дуже цікаві речі, спостерігаємо. По-перше, всі закони, які приймаються, вони є дуже резонансними і збурюють суспільство. Звичайно, боротьба з агресором, вона вимагає від України захисту своїх інтересів, в тому числі в інформаційному середовищі. Але наскільки суспільство готове сприймати це, ми побачимо через деякий час. І як суспільство буде обходити ці всі бар'єри. Ну, тут напряму ми бачимо лише одне, що зараз провладна більшість намагається перетягнути на себе активний національно-патріотичний електорат. А пане Вікторе, я от перепрошую.